портрет та речі льотчика-космонавта із Карлівщини Георгія Берегового. Він вилетів у відкритий космос на кораблі «Союз-3» у 1968-му. Під час його польоту провели першу в історії спробу злучення в космосі із безпілотним кораблем. Його взяли до загону космонавтів у 44 роки. Його зарахували на прохання Сергія Корольова, оскільки Корольов поділяв точку зору Берегового про роль людини під час космічного польоту. Береговий вважав, що від людини багато що залежить, а їх опоненти з Сергієм Павловичем Корольовим вважали, що головна в космосі техніка. А це праця Юрія Кондратюка – завоювання міжпланетних просторів. Його ідеї використовували при плануванні висадки американських астронавтів на місяць. У книзі вчений розглянув траєкторію космічних польотів, а також застосування ось цього крісла-ложементу. Для того, щоб полегшити ці умови під час старту і посадки, космонавт повинен лежати в кріслі практично. Ось ця частина, внутрішня частина крісла космонавта – ложемент. Це пропозиція Юрія Кондратюка, Олександра Шалії. Вона виготовляється за формою тіла кожного космонавта окремо. Зустрічала астронавтів на космодромі Байконур Вероніка Шостак. Вона працювала на ньому більше 10 років. Там вела облік документації, яку опрацьовували після польоту. Найбільший запуск мені запам'ятався із французами. Оця ракета піднялася, і вона різко пішла донизу. А ми думаємо, все, аварія. Показується траєкторія, а потім вона плавно пішла, красиво. Розвиток аерокосмічної галузі в Україні гальмує складна економічна і політична ситуація, каже Ірина Пістоленко. Якщо ми зараз відмовимося від тих технологій, які були розроблені в Україні, від тих проєктів, які були розроблені в Україні, і на певний час про них забудемо, коли ситуація зміниться, ми можемо до них уже просто не повернутися. Нагадаємо, на Полтавщині у селі Лютенька Гадяцького району народився один із перших інженерів-артилеристів Олександр Засядько. Він розробив кілька типів порохових ракет. На його батьківщині громада та краєзнавці працюють над створенням музею на честь конструктора. Карина Москаленко, Валерій Пашнін, Полтавські телевізійні новини.